Колись у більшості домівок на полицях стояла книжка Бориса Васильєва «Азорі здесь тихіє» про війну з жіночим обличчям. Історії відважних дівчат та командира Васкова були відомі усім, без винятку жителям Радянського Союзу. Властиво повторюватися, вона раз по разу стукає у наші двері, щоб ми згадали і більше ніколи не забували. Непрохано. Без зайвих церемоній вона завітала в гості до кожного. Ненажерлива та безжалісна війна. Зруйнувала мільйони життів, мільйони планів. Не питаючи дозволу, забрала в людей право на щасливе та безтурботне життя. Не знаю, щастя я кого ждала. Та до слідства свого вирвалася. Вчитися хотіла тут. Не На вечірній сцені театру Шевченка у повному розпалі спектакль «Шість моїх наречених». Промовиста назва направила місцевих театралів хибним слідом. Збила з пантелику, намалювавши в уяві картини, зовсім далекі від військових років. Актер знаменитий, звісно, і тема цікава. Отношення чоловіка і жінки – це завжди цікаво. Ми прийшли, тому що тут грає мамин улюблений актор Бойко. Знаю по серіалам. И хотелось увидеть вживую. Увидеть что-то захватывающее, интригующее, получить массу удовольствия и настроения. Хороший актер. Вот. Я надеюсь, будет и выступление хорошее. Ну, плюс он, насколько я понимаю, наш родной, украинский. Меня пригласили мои подруги. Хочу посмотреть на мужчину, который смог сразу завести роман с шестью невестами. От хочу посмотреть на главного героя. Втім, щойно глядач усвідомив, у яку історичну епоху доведеться поринути, одразу ж прийняв такий поворот подій. Це більш драма. І чогось, напевно, повчає нас, щоб не повторялися такі моменти більше в нашій країні, в історії взагалі. Обов'язково потрібно знати, тільки знати настоящую историю, а не ту, которую некоторые хотят нам сейчас внушить. Тема войны – это близко нашему народу, правильно? Так что, тем более сейчас, когда у нас такое время, стоит подумать о хорошем во всяком, даже в войне. Есть любовь, война, то есть это все переплетается. Любовь та війна дійсно стали нерозлучними подругами. Інь та ян. Сліпучо-біле та моторошно-чорне залили одним, брудно-сірим кольором все. Війна змусила проковтнути пуд солі, спекучо-гарячих сліз, а любов – наче попелюшка. Раз по разу намагалася підлатати зранене серце. Така співпраця сповнила дівчат рішучістю, перекроїла тендітні душі за новомодним грубим воєнним кроєм. «Стріляй! Ріта, може не треба? Ріт, правда, не вбивай, ну не надо ще! Надо, дівчин, надо!» Війна – не жіноча справа. Як правило, прекрасна половина людства емоційніша за чоловіків, болючіше сприймає втрати, довше переживає душевні муки. Та й жити за уставом – зовсім не жіноча прерогатива. Нахабні порушення дисципліни, надлишкова зухвалість. Кожен вибудовує свою лінію психологічного захисту. Казонне, дано скляну, свіжись, ваше. Ні, у вашій бачок!
изначально, когда еще не столкнулся с врагом прямо лицо к лицу, то, может быть, есть какая-то легкость, знаете, такое. А вот уже когда опасность рядом, тогда, я думаю, все будет, ну, в принципе, как у нас во втором действии. За декілька літніх місяців життя не раз круто мінялося. Зворотній відлік часу для дівчат почався із зустрічі в лісових хащах німецької розвідки. Та взагалі це плохое діло. Война. У меня семья военных, у меня и дедушка, и бабушка, у меня бабушка майор. И поэтому, когда я не поступил в Суворовское училище, была трагедия в семье, кроме мамы. Мама сказала, ну и слава богу, ну и хорошо. Потом я сходил в армию, посмотрел, что это такое, понял, что это не мое. Лучше в кино играть это или на сцене. Кіноархіви по-материнськи дбайливо зберігають сторінки історії. Тут вже не викреслити жодного слова і не додати зайвого. Старі стрічки відомі не одному поколінню. Режисери не перестають турбуватися про збереження пам'яті далеких та від того не менш болючих подій 41-45 років. На зміну застарілим кінопродуктам з'являються нові, захоплюючі, по-сучасному рясно здобрені спецефектами. Как бы очень ограничены условностями. Да? Сцена все-таки, немцев живых у нас нету, не выписали. А там в кино можно, там возможностей больше. Театр и телевидение – это две большие разницы. То есть, в кино есть дубль. Что-то не получилось, там типа стоп, давай переснимем. Да? И ты нажал кнопку, мы пересняли. Да? Потом монтаж, потом песня, еще что-то там, музычка. А театр – все, ты вышел, и дубля не будет. Незважаючи на складність гри на сцені, у світлі софітів, за відсутністю камер, режисерів та перезйомок, Ярославу Бойку добре відомі секрети гіпнозування глядачів. Йти на поводу зрителя не можна, треба вести його за собою. Це дві різні речі. А так можна як би до КВН дійти, якщо йти на поводу зрителя. Це в хорошому сенсі, треба вести його за собою. Рассказывая историю. Легко работать. Если что-то где-то не выходит, подойдет, расскажет, посоветует, как старшие, как опытнее. То есть очень хорошо, очень легко, правда. Если где-то что-то чувствую себя неуверенной, подошел, а вот как здесь? Он объяснил, рассказал, успокоил. Хорошо очень. С девочками тоже хорошо. Мы друг дружку поддерживаем. Где-то что-то помочь, пожалуйста. То есть легко очень. 2 роки поспіль. Рівно стільки з короткими перервами тривають гастролі. 7 акторів невимушено та легко ведуть глядачів за собою. Фраза за фразою, рух за рухом, емоція за емоцією зберігають у пам'яті людей історію.